Вітаю глядачів четвертого. Нині час новин в студії. З вами Тарас Кобзар. У найближчі 15 хвилин розповім вам про таке. Коронавірус прогресує. На Буковині підтвердили 13 нових випадків зараження. Як почуваються недужі? Евакуація українців з-за кордоном через коронавірус триватиме й надалі. Коли, звідки і як ще доправлятимуть наших громадян на батьківщину? Гойдалки на Міжбанкові. Долар та євро раптово впали на торгах і в курсах валют. 21-річна дівчина захворіла на коронавірус у Броварах під Києвом. Про це повідомив міський голова Ігор Сапожко. Попередньо встановили, що дівчина контактувала з іноземцями. На Буковині одразу 13 нових випадків зараження. Про це на брифінгові повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Таким чином, загальна кількість недужих в регіоні – 38. Загалом по країні вже 97 людей з діагнозом коронавірус. Офіційно вилікувався один, померло троє. Сьогодні вже підтверджено 13 нових випадків в Чернівецькій області. Вони в основному це контактні люди, які були в контакті з випадками попередніх, яких в нас було 25 випадків в Чернівецькій області. Тому ситуація в нас, динаміка збільшується. І закликаю всіх нас робити те, що ми повинні з вами зробити. Це в першу чергу зменшити свою мобільність. Також, за словами Віктора Ляшка, в Україні захворіти на COVID-19 може близько 200 тисяч людей. Але є розрахунки, які кажуть про кілька мільйонів потенційно інфікованих. Урядовець повідомив, що МОЗ спирається на розрахунки різних аналітичних інституцій. За словами Ляшка, уникнути такої великої кількості хворих можна лише виконуючи рекомендовані заходи безпеки. Ми можемо говорити про велику кількість, ми можемо говорити і про 200 тисяч, і про мільйони людей, які можуть захворіти. Але це все буде залежати від того, як ми будемо виконувати профілактичні заходи. Якщо ми будемо виконувати профілактичні заходи, то кількість хворих в нас буде набагато меншою, ніж це є в розрахунках. Евакуація українців з-за кордону через коронавірус триватиме і надалі. Київ планує рейси з Туреччини, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів та Казахстану. Про це повідомили в уряді. Авіакомпанії МАУ та Скайаб здійснять рейси з аеропортів Стамбула, Анталії, Дохи, Дубая та Алма-Ати. Всі борти прийматимуть в спеціальному карантинному терміналі аеропорту Бориспіль. Там пасажири пройдуть експрес-тести на COVID-19 та отримають усю інформацію щодо обов'язкової самоізоляції протягом 14 днів. Укрзалізниця призначила ще два евакуаційні потяги Інтерсіті Плюс з сполученням Перемишль-Київ. Один відправиться з Польщі по обіді завтра, зупинятиметься у Львові і прибуде у Київ о 10-й вечора. Другий потяг вийде двома годинами пізніше. У Перемишль поїзди йдуть порожніми. Нагадаю, в Україну вже прибули 9 спецрейсів Укрзалізниці, які евакуювали українців з Європи, 8 з них з Польщі та один з Латвії. Людей з підозрою на коронавірус забрали з вагонів швидкими. Безконтрольним імпортом вірусу в Україну назвав Віталій Кличко прибуття авіарейсів з українцями. Столичний мер вважає, що пасажирів недостатньо обстежують, а їхню подальшу ізоляцію належним чином не контролюють. Через це на серйозну вірусну небезпеку наражається саме столиця, вважає Кличко. Я переконаний, всі профільні державні органи повинні підключитись до контролю за станом здоров'я людей, які прибувають. До контролю того, в яких санітарно-епідеміологічних нормах приймають пасажирів в аеропорту. Там вже натовпи і черги. А також жорстко інформувати людей на кордоні, що всі, хто прилетів, мають 2 тижні перебувати вдома і виключно на самоізоляції. І розуміти, що несемо відповідальність за порушення такого зобов'язання. Бо сьогодні складається безконтрольне імпортування інфекції в столицю.
Ліки можна буде отримати поштою. Оператором поштового зв'язку дозволили доставляти лікарські засоби. Відповідне рішення Кабмін ухвалив напередодні. Також від сьогодні «Укрпошта» запустить безоплатну доставку гуманітарної допомоги у шпиталі, зокрема масок, халатів і рукавичок. Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський у Фейсбукові. Зроблено в Україні. Перші вітчизняні тест-системи для діагностики коронавірусу вже випробовують. Невдовзі їх запустять у серійне виробництво. Про це заявив головний державний санітарний лікар України в етері одного з телеканалів. За словами Віктора Ляшка, в країні зареєстровані 3 виробники таких тестів. 2 з них уже віддали свій продукт на діагностику. Тест-системи випробовують у вірусологічних лабораторіях. Нагадаю, напередодні Україна привезла з Китаю 250 тисяч експрес-тестів для виявлення вірусу. Їх вже доправили до лікарень. Поліція склала майже 2000 протоколів за порушення карантину. Про це четвертому каналові повідомив директор департаменту комунікації МВС Артем Шевченко. Зокрема, порушникам умов самоізоляції загрожує до 34 тисяч гривень штрафу. Карати чи ні, вирішуватиме суд. Також поліція перевіряє дотримання карантину українцями, яких евакуювали з-за кордону. Неможливо проконтролювати таку велику кількість, яка становить декілька десятків тисяч осіб. Сподіваємося на їх свідомість, а контроль здійснюється шляхом оперативного реагування на сигнали від сусідів, родичів, близьких про те, що особа порушила чи збирається порушити режим самоізоляції, а також шляхом обдзвону і обходу, але не тотального, безумовно. Поліція може перевіряти самоізоляцію за даними мобільних операторів та банків. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко не виключає такого в разі поширення пандемії. Про це повідомив у Фейсбукові. Урядовець нагадав, така практика діє у Південній Кореї, Ізраїлі та Польщі. Потреби в надзвичайному стані поки немає. Про це заявив прем'єр-міністр в етері одного з телеканалів. За словами Дениса Шмигаля, в Україні становище з коронавірусом помірне, на відміну від багатьох країн Європи. А в тих областях, де є випадки зараження, запроваджують стан надзвичайної ситуації. І поки що цих заходів достатньо. Заступниця голови Офісу президента Юлія Ковалів поточнила, уряд не готовий зупинити більшу частину економіки України. Мовляв, 70% експортної виручки країни дають аграрії та металурги. І ці сектори зупиняти не можна. Нагадаю, на запровадженні надзвичайного стану через коронавірус наполягає міністр охорони здоров'я. Ілля Ємець певен, якби обмеження вже впровадили, заражень було б менше. Дипломатія в умовах світової пандемії. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вперше здійснив робочий візит за кордон віртуально. Він провів перемовини зі своїм німецьким колегою. У вітчизняному МЗС пояснили, що це був повноцінний візит, хоча міністри й бачили один одного за допомогою відеозв'язку. Передусім домовилися, що Німеччина допоможе забирати українських громадян з найвіддаленіших куточків світу в умовах закритих кордонів через коронавірус. Я вдячний моєму німецькому колезі за те, що він підтримав наше прохання, щоб німецькі літаки могли підхоплювати, забирати наших громадян з віддалених куточків світу для їх перевезення до країн, до Німеччини, звідки ми вже, Україна, допомагатимемо їм діставатися дому. Дефіциту хлібу в умовах карантину не буде. Принаймні на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. У Херсоні працює хлібокомбінат – це стратегічне підприємство. І він ні на день не зупинявся і не зупиниться, кажуть у дирекції. Пекарям міряють температуру, а захисні маски для всіх вирішили не чекати від уряду, а створили власний цех з пошиття. Хлібзавод працює 24 години на добу в 4 зміни. Постачає продукції до Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Що 2 години мити руки, пити теплу воду кожні 15-30 хвилин та міряти температуру тіла працівників. Таких умов дотримуються на Херсонському хлібокомбінаті під час карантину. Якщо людина зайшов без температури, а вийшов з температурою, значить, то місце, з ким він контактував, ми одразу ж обслідуємо тих людей, які разом з ним працювали. На підприємстві збільшили кількість вологих прибирань.
цехи здесь полностью все тоже проходит дезинфекция полностью тары, полностью автотранспорта. Всіми методами, які зараз на Україні существують. Проблему дефіциту масок на хлібзаводі розв'язали просто. Тепер ті, хто пече хліб, шиють захисні пов'язки. Запевняють, додаткові витрати на це не вплинуть на вартість хлібу з їхнього заводу. Влиять на підняття цін торгових сітей ми не можемо. Но наша позиція, відпускна ціна, буде залишатися прежньою. Тобто ми будемо сподіватися, що поставщики сирля теж займуть таку ж позицію. Попри карантин, дефіциту хліба не буде, кажуть на підприємстві. Золоті гречка та картопля. Антимонопольний комітет фіксує зростання роздрібних цін саме на ці продукти від 50 до 60%. Вартість стрибнула через коронавірусний ажіотаж серед покупців. Водночас за березень пшоно здорожчало майже на чверть, цукор на 16%. Ростуть ціни на цибулю та моркву. Відтак антимонопольники наразі вимагають від харчових рітейлерів оперативно надавати повну інформацію про закупівельні та роздрібні ціни на основні види продуктів. ЗНО відбудеться попри коронавірус. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Єгор Стадний у Фейсбукові. За його словами, деталі проведення вступної кампанії та зовнішнього незалежного оцінювання відомство озвучить вже цього тижня. Нагадаю, пробне тестування для випускників через карантин перенесли на квітень. Абітурієнти мають отримати нові запрошення перепустки. У Мін'юсті розглядають можливість звільнення ув'язнених через коронавірус. Про це повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, яка відповідає за пенітенціарну систему. Однак наголосила, що такий варіант опрацьовують тільки поки в теорії, вивчаючи практику інших країн. Нагадаю, в Ірані через поширення коронавірусу з в'язниць відпустили близько 70 тисяч ув'язнених, включно з політв'язнями. А в деяких американських штатах засуджених за нетяжкі злочини через ймовірні поширення інфекції в переповнених тюрмах. Коронавіруси далі шириться світом. Найактивніше у США. Там за добу зафіксували понад 7,5 тисяч випадків зараження. В Європі епіцентром залишається Італія. Там на лікарняні ліжка потрапило майже 4 тисячі нових пацієнтів. Вилікувалося майже 1000. Серед них і пацієнт, з якого розпочався спалах вірусу в країні. Також COVID-19 прогресує в Іспанії та Німеччині. Там за добу зареєстрували понад 2,5 тисячі випадків. Найбільше смертей від недуги досі в Італії – понад 6 тисяч, на другому місці Китай – понад 3 тисячі, на третьому Іспанія – 2300. Загалом на COVID-19 вже захворіли понад 400 тисяч людей у світі. Вірус забрав понад 17 тисяч життів, вилікувалося понад 103 тисячі людей. Олімпійські ігри офіційно скасували через коронавірус. Відповідна заява вже є на сайті Міжнародного олімпійського комітету. Перенести на наступний рік прийдешню літню олімпіаду в Токіо запропонував прем'єр Японії Сіндзо Абе. Він телефоном поговорив з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. Сторони домовились, що ігри мають провести не пізніше літа 2021 року. Нагадаю, старт олімпіади був призначений на 24 липня. Раніше низка країн заявили, що не братимуть участі, якщо змагання відбудуться цього літа. Водночас обидві країни готові продовжувати підготовку, якщо ігри перенесуть. Газ для населення у березні подешевшає на 14% до 3 гривень 40 копійок за кубометр. Це вартість без ПДВ, націнки газбутів та витрат на транспортування блакитного палива трубопроводами, повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Знизити ціну вдалося, зокрема, завдяки вигідному тендеру, уточнили в компанії. Нагадаю, в лютому ціна на газ для населення знизилася на 15% проти січня і становила 3 гривні 95 копійок. Україна очікує на рішення МВФ щодо виділення грошей за 1-2 тижні. Про це заявила заступниця голови Офісу президента в етері одного з телеканалів. За словами Юлії Ковалів, гроші підуть до держбюджету, насамперед на медицину та соціальну сферу. Нагадаю, Міжнародний валютний фонд має намір виділити 50 мільярдів доларів країнам з низькими доходами на боротьбу з пандемією. Також Україна ще наприкінці грудня попередньо домовилася про нову кредитну програму з МВФ на 5,5 мільярдів доларів, але досі не виконала умов фонду. Це відкриття ринку сільгоспземель та ухвалення закону про заборону повернення банків колишнім власникам.
Долар знову менший за 28 гривень. Нацбанк різко знизив офіційний курс американської валюти одразу на 34 копійки. І тепер у середу зелений коштуватиме 27,77. Втрати у вартості євро, щоправда, зміг утримати психологічну позначку. НБУ постановив, що завтра європейська валюта коштуватиме 30 гривень і 11 копійок, таким чином здешевшавши на 14 копійок. Шоу-бізнес на карантині. Сотні перенесених та скасованих концертів. Опинившись в чотирьох стінах, українські селебриті не розгубилися і почали давати концерти онлайн, а дехто в розпал пандемії почав присвячувати смертоносному вірусові пісні. Ми всі виживемо. Просто тримайте руки в чистоті. До цього у новій пісні «Карантин» закликав український репер Потап. Да не буде закінчиться карантин, ми з тобою мала і ще повісім. Пожмем друг другу руки, ми з друзями в барі. І улетів на вихідні, ми в Італію, в Рим. Но ми в кінці з тобою виживем, just keep your hands clean. Keep your hands clean. Натомість невгамовні жінки з колективу «Лісапетний батальйон» вірусу не бояться, бо мають власний рецепт захисту. Вірусу покажемо медулю, по кілограмам її очисним цибулю. Учасниця цьогорічного нацвідбору на Євробачення Джері Хейл висміяла людей, які спустошують полички з гречкою та туалетним папером. У пісні «Ніна Донт Стрес» закликала людей не панікувати. Це Ніна скупила усю гречку в магазинах. Така вже людина, на все є причина. По гречку Ніна Донт Стрес. Надихнув до співів і звичайних людей. Вінничанка Вікторія Ільчишина виклала у Фейсбукові музичну інструкцію, як протидіяти вірусові. Лучше, ніж кричать, що в мірі за товар вірхушек. Усі нас милами руки має, так же свої уші. Видумає, та не фіаска. Да, береги себе і перевіряй всі аскачки. Весілля в умовах пандемії в Іспанії закохані вирішили одружитися незвичним способом. Вони рік готувалися до масштабного весілля, і коли час настав, коронавірус вніс свої корективи. Тому вони не знайшли іншого виходу, як відгуляти його на балконі. Незвичне весілля провели і у Нью-Йорку. Пара вирішила одружитися, отримала ліцензію на укладення шлюбу. Але через пандемію бюро реєстрації закрили, тому чоловіком та дружиною їх оголосили з вікна. Аби не було сумно, поліціянти не тільки контролюють людей, а ще й розважають тих, хто сидить удома піснями біля вікон. Отакі співучі правоохоронці в Іспанії. Стріт-артом по заразі одеські художники на стіні біля зупинки громадського транспорту намалювали нового надактуального мурала. Там з'явився поет Йосип Бродський в медичній масці зі своєю цитатою «Не виходь з кімнати, не роби помилки». Це заклик насамперед для літніх людей, які на карантині, кажуть автори. На таку стріт-мотивацію пішло близько літра фарби. На цьому з вами прощаюся. На сьогодні у мене все. І зустрінемося вже завтра в ефірі 4-го каналу. Ну а далі на 4-му каналі програма «Чільна» з Володимиром Корінним. Вітаю тебе, Володимире. Скажи, хто до тебе завітав у гості у цій порі, які теми ви плануєте обговорити протягом цієї етерної години? Дякую, Тарас.